Вітаю усіх. Триває 142-га доба героїчного спротиву України, повномасштабні російські агресії. Це медіа-центр «Україна Львів». Мене звати Олег Панюта, і зараз маємо можливість поспілкуватися з Віталієм Кімом, керівником Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, добрий день. Доброго дня. І перше, про що хотіли поговорити, про ранковий обстріл. Завдяки вашому твіттеру ми вже бачили ці жахливі вибухи, але, можливо, детальніше про ранкову ситуацію в місті. Давайте так. За добу Миколаївській області 31 ракетний обстріл, удар, 8 ударів РСЗО та 18 артилерійських. Що стосується міста Миколаєва, то сьогодні 10 ракет влучили в об'єкти соціальної інфраструктури. Це Миколаївський кораблебудівний університет, я не пам'ятаю, як він називається зараз повністю, наш улюблений НКІ, в якому я навчаюся зараз також, та педагогічний університет, він там два поверхи зруйновано, приватний будинок, теж дві квартири, 11 квартир пошкоджених, тобто вони цілеспрямовано зараз б'ють по об'єктам інфраструктури, не хочуть, щоб ми були освічені. Пане Віталію, а чи коректно буде сказати, що Миколаїв – це ключова ціль, чи все ж таки Миколаївщина так само їй дістається? По Миколаївщині на зараз дуже багато йде прильотів по селам, але вони прифронтові і там важко, і я не можу і не буду казати, чому там, що там зруйновано, бо я не володію інформацією, чи є там військові чи ні. А по місту Миколаєву я розумію, що це цивільний об'єкт і в нього цілеспрямовано стріляють. Ми можемо говорити про те, що відновлення цього об'єкту до початку навчального року це буде складно? Чи все ж таки влада мусить про це подбати? Це, дивіться, до початку року це неможливо, тому що 5 ракет потрапило в НКІ С-300 і 4 в пединститут. Вони не відновляться. Зараз тільки експертиза займе час, чи можна його використовувати, чи який корпус можна використовувати. Бо руйнування дуже, ну, досить масштабні. Зараз там працюють комісії, визначають і таке інше. Але до початку навчального року це неможливо вже. Ми можемо говорити про те, що останнім часом збільшилася інтенсивність обстрілів у Миколаєві. Якщо так, з чим це можна пов'язати? На мою думку, це пов'язано з тим, що, по-перше, має наше ЗСУ успіх по цьому напрямку, і вони теж показують результат, але показують це на цивільному населенні. Росія – країна терорист, і тому це підтверджують сьогодні зранку обстрілами. В них тактика проста, вони залякують наших людей, і я вам скажу так, що навіть деякі люди починають казати, ну скільки ж можна, давайте щось думати, ну це, я не знаю, як сказати, працює, не працює, але вони залякують людей для того, щоб вони впливали на наш уряд і на президента, для того, щоб там пришвидшували переговори чи що. Це просто тероризм. Вчора мав можливість спілкуватися з мером Миколаєва. Він цікаву аналогію провів, що Миколаїв – це як місто-мурашник. Та? Які б не були пошкодження, і люди так само дуже швидко організовуються і дуже швидко намагаються хоча б початкові елементи наслідки обстрілів прибрати. Скажіть, будь ласка, але люди як мурахи, чи радите ви їм себе поводити як мурахам? Тобто бути дуже обережними, намагатися уникати людних місць, і, можливо, ви порадите їм зараз знайти більш безпечне місце не на території Миколаївщини? Моя думка, ну, я погоджуся з тим, що ми дуже швидко відновлюємо пошкоджені об'єкти і прибираємо. Я там раніше казав, що ми як китайці зараз дуже швидко все відновлюємо. Вважаю, що з мурахами краще порівнювати. По-друге, нас береже там Святий Миколаїв, у нас немає вбитих і дуже мало поранених. Від сьогоднішнього обстрілу було лише 2 поранених, яких забрала швидка, і там, ну, середньої важкості поранення. Тому наші люди притримуються здебільшого правил безпеки, і ми розуміємо, що це дуже небезпечно. І живемо в такому режимі вже 5-й місяць, тому ми якось звикли до цього. І моя думка, що ті люди, які працюють, мають роботу, вони повинні залишатися і працювати навіть у небезпеці заради нашої перемоги,
Тому що ЗСУ, бійці, вони ризикують своїм життям на передовій кожного дня і кожного часу, не тільки там під час обстрілу. А ті, у кого нема роботи, чи то і є можливість виїхати, то треба виїжджати, ну, наприклад, в села там найближче, чи там на більш безпечніші місця на території області, чи за її межами. Ми можемо в цьому допомогти. В нас є близько 17 тисяч ще зараз місць для переселенців, які ми можемо розмістити тих бажаючих. Пане Віталію, кілька днів тому були заклики до сусідньої області, до тимчасово окупованої Херсонської, можливими способами так уникнути, переїхати та в більш безпечні місця. Чи є така можливість переїхати на Миколаївщину? Чи є можливість комунікації та між Херсонщиною і Миколаївською областю? Комунікація з херсонцями є, але між Херсоном і Миколаєвом стоїть лінія фронту, і окупанти просто не випускають звідти цивільних громадян і не пропускають туди гуманітарну допомогу. На зараз херсонці виїжджають через територію Криму, через там Грузію, можуть виїхати, але це дорого, довго, і не всі мають таку можливість. Я бачив в інтернеті, як люди пішки йдуть просто в сторону Миколаївської, Кіровоградської області, в сторону Кривого Рогу в Дніпропетровській області. Просто через Віче пішки йдуть там з мінімумом речей для того, щоб шукати якісь шляхи, щоб вийти пішки з окупованої території. Пане Віталію, жнива, трошки про це, якщо можна. Ну, жнива йде повним ходом. Я тут, знаєте, війна все змінює. Я перше в житті радію завантаженості наших доріг, бо зараз фури повністю фурами забиті дороги, вивозяться врожай, ну, в сторону західної наших кордонів, щоб можна було її реалізувати та вивезти. Жнива йдуть. Обленівлива інформація вчора-позавчора про переговори в Стамбулі. Можливо, це так само дасть позитиву трошки фермерам і хліборобам Миколаївщини. Можливо, треба буде вести зерно не в бік західного кордону України, а в бік Одеси? Чи готові до цього миколаївці? Ну, зараз так везуть в сторону Одеси. Наші аграрії чекають, щоб перемовини скінчилися тим, щоб і миколаївські порти були розблоковані. У нас 6 портів, і логістика розрахована таким чином, щоб звідси виходили кораблі. А зараз і так везуть в Одесу, і там черги, і там розвантажуються. Тому наші аграрії ждуть розвантаження, розблокування миколаївських портів, хоч вони і пошкоджені. Ви думаєте, звичайно, про це складно говорити, але тим не менше про інтенсивність обстрілів, які останнім часом відбуваються на Миколаївщині. Чи варто очікувати збільшення цієї інтенсивності? Ну, не можу відповісти на це питання. Це залежить від недолугого керівництва Російської Федерації. Але на зараз стабільно багато обстрілів вже другий тиждень. Ми лише одного дня не було обстрілів за два тижні. Ракетних. Чи є у вас інформація про інфраструктуру області, про критичні пошкодження з огляду на підготовку до опалювального сезону? Звісно, є, але що стосується вільної території і там не лінії фронту, то ми готові до цього, відновлюємо. Так, не буду розкривати цю тему, але ми готуємося до опалювального сезону. Він буде дуже складний, і це перш за все пов'язано не з пошкодженнями, а з відсутністю людей та тарифами і присутністю газу для опалення. Тому проблема в тому, що ми деякі об'єкти не можемо запускати через те, що нема людей, ми не можемо там зайти, закрити вікна, там провести профілактичні роботи. Ну, є певні проблеми, але ми на зараз готуємося. Працює штаб по підготовці до опалювального сезону. І, ну, він буде, ми не замерзнемо, на вулиці не будемо, але дуже багато проблем, ми з ними якраз працюємо.